велику артистку. А Едвард? Добро. Благодат і мир нехай будуть з усіма вами. Возлюблені брати і сестри, з великою радістю ми зібралися сьогодні тут, щоб, складаючи Христову жертву, освятити новий храм. Тому зі щирою побожністю приступімо до звершення цих святих обрядів і з вірою вислухаємо Божого Слова, щоб наша спільнота відроджена в єдиному джерелі святого хрещення та при цьому ж Господньому столі, живлена Євхаристію, ставала духовним храмом і зростала в надприродній любові. 9 квітня в Радехові, що на Львівщині, відбулося освячення новозбудованого храму святого Йосифа, обручника Пресвятої Діви Марії, для місцевої римокатолицької громади. Консекрацію звершив єпископ Бертрам Майер із Аугсбурзької діецезії, яка і профінансувала будівництво. Урочисто святу месу з обрядом консекрації разом із німецьким гостем співслужили голова конференції римокатолицьких єпископів України Віталій Скомаровський, ординарій Луцький, архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава, єпископ-помічник Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Лоза, а також священники обох обрядів, які прибули на спільну молитву з навколишніх парафій та сусідніх деканатів. Згідно з традицією, на початку урочистості будівничий храм вручив єпископу ключі. Відбулося символічне відмикання дверей і молитва на порозі нового Божого дому. У своїй проповіді єпископ Майер наголосив на тому, що освячення нового храму – це знак, що церква в Україні жива, що вона піклується про духовну поживу для своїх вірян, здійснює служіння таїнствами і молитвою, а також несе втіху і розраду зболеним війною громадянам України. Після проповіді відбулося закладення у вівтар храму реліквій блаженного Якова Стрепи, головного покровителя Львівської архідіецезії. Вівтар та стіни храму було намащено освяченим єлеєм та окаджено. Після запалення свічок на вівтарі, вогонь, для яких із рук єпископа прийняв настоятель храму, на знак завершення обряду консекрації увімкнули світло. Історія римокатолицької громади в Радехові сягає 1775 року, коли там було засновано парафію та збудовано перший храм. Його першою покровителькою була свята Анна, але під час консекрації у 1828 році храм отримав назву непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. За радянської влади він був зруйнований, знищено було також цвинтар і каплицю родини Бадені, яка разом із родиною Майерів, якраз предків єпископа Бертрама, що звершував консекрацію храму, були головними меценатами місцевої парафіальної спільноти і фундаторами першого храму. Нехай наша молитва здіймається перед Тобою, Господи, як фіміям. І так, як ця святиня наповнюється приємним запахом. Подарувати цю пушку. Нехай це буде зв'язок між мною а цією спільнотою цієї парафії. Освячення нового храму – це знак, що церква в Україні жива, що вона піклується про духовну поживу для своїх вірян, здійснює служіння таїнствами і молитвою, а також несе втіху і розраду зболеним війною громадянам України. У 75-му році саме в Радехові було засновано парафію та збудовано мурований костел, до якого у 1799 році переведено настоятеля, який до того проживав у Станині. Це був отець Казимир Адріанович, який до Радехівської святині привіз два образи, що до цих пір були у Станинському костелі – непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії та Ісуса Розіп'ятого. Першою покровителькою побудованого тут костелу була свята Анна, але
коли у 1828 році консекровано, призначено йому титул непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії.